А ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про благодійність. А власне про новий благодійний проект, котрий реалізовують на Хмельниччині, нам розкажуть гості нашої студії. Це Олена Дейна, керівник лідерського волонтерського руху, та Ольга Ткаченко, координатор благодійного проекту «На відстані роки». Вітаю вас у нашій студії. Ну і власне, перш за все, та трошечки більш детально про проект. Що це за проект? В чому полягає його суть? Проект направлений на допомогу зараз людям похилого віку, які не можуть про себе потурбуватися, тобто які практично не виходять з своєї оселі, які знаходяться зараз на межі виживання. На жаль, ситуація так склалася, що багато людей потребують найелементарнішого продукти. Наша така велика спільнота волонтерська започаткувала цей проект спочатку в Тернополі. Він активно дуже стартанув і показав ефективність. Там залучено зараз більше 100 чоловік в цьому проекті, і вже наразі розвозиться до 150 продуктових наборів допомоги. Проект так організований, що в принципі любий житель міста чи області може в ньому прийняти участь без особливих для того якихось зусиль чи затрат. В кожному, ну не в кожному, але в багатьох магазинах міста вже з'являються кошики, на яких написаний збір продуктів, і кожний містянин міста, який приходить в магазин продуктовий купити щось для своєї сім'ї, родини, може залишити в цьому кошику якісь прості елементарні продукти, ну те, що потребують люди похилого віку. Та це в основному крупа, там масло, ну таке, що не портиться, там можна варення залишати, манку, можна залишити, ну якісь такі продукти такого постійного використання, так? Велика частина волонтерів збирає ці продукти, і ми їх потім сортируємо. І є ще одна група людей, яка долучається по розвозці. Ми співпрацюємо разом з Карітасом. Всі продукти звозяться в Карітас. В Карітаса є база людей нуждаючихся, і в нас там є телефон на цій наклейці, яка висить на цих кошиках, де можна зателефонувати за цим номером і повідомити, якщо є люди, які знають про людей, які потребують, про сусідів. Тому що як практика Тернополя показала, що найбільш потребуючі самі не звертаються. Тобто це вже дуже така важка категорія людей, вони, як правило, вже ну, не шукають допомоги. Тому хтось може просто проінформувати, хтось може залишити продукти, так? Хтось може перечислити кошти на закупку продуктів, а хтось може долучитися до фасування цих пакетів, а хтось може просто приїхати, взяти номер, взяти декілька пакунків і розвести ці пакунки по адресам, віддати, сфотографувати, виложити в групу Viber, де ми організували таку волонтерську групу про те, що продукти доставлені. Тобто, я так розумію, ви контролюєте, та дійсно? Однозначно, однозначно, угу. Так. Ну, і ви знаєте, мені здається, що коли люди вже долучаються до таких проєктів, то там вже не є питання якогось такого суперконтролю, тому що це вже більше вибір, ну, виходячи з цінностей і порядності. Але в будь-якому випадку, звичайно, ми контролюємо, дивимося. Тобто, в нас на кожному напрямку є людина, яка відповідає за конкретну ділянку роботи. І от безпосередньо Оля відповідає зараз за волонтерів, і вона розкаже трошечки ще більше про саму взаємодію між людьми. Так, у нас в минулу п'ятницю, напередодні Дня Перемоги, так відбулося у нас, визначно, можна так сказати, відбувся перший розвіз цих продуктів. Ми розвезли продуктові набори близько 22 сім'ї, ми, здається, мені відвідали, 22, так. Продуктові набори були дуже великі, нам вдалося і зібрати велику кількість продуктів по магазинах, так само до нас долучилися підприємці міста Хмельницького, долучився торгова марка «Літвітамін», «Мамина фарма» до нас долучилася, дали нам і соки, і овочі нам надали. Долучилися так само кондитерська «Стожара», дали такі здобні нам булки, тобто до кожної бабусі цієї доїхала і теплий хліб, і тепла булка, і сік, і олія, і овочі, ну такий хороший, можна сказати, на місяць часу людині продуктовий набір поїхав. В нас було шестеро машин на розвозці. І таким чином ми розвезли оці 22 продуктових табори. Цієї п'ятниці ми плануємо зробити вже друге розвіз. Сьогодні ми от поїхали, забрали по магазинах вже, так якби, продукти, які залишилися. В нас є ще частина грошей, які перераховували нам на рахунок. Ми завтра в день подивимося, що в нас є по факту, так, що зібрано з продуктових магазинів. І решту продуктів ми закупимо за готівку. Зараз я готую флаєрки, які будуть так само в продуктових магазинах стояти, що можна
купити. Бо ми стикнулися з таким, що купляють молоко, до прикладу, хліб, а продукти ми збираємо раз в тиждень. Через то, ну, якщо ви хочете там долучитися таким, як хліб, то краще перераховувати гроші нам на рахунок, або як минулого разу долучився теж магазин, вони просто закупили нам 22 буханки хліба, і просто от в п'ятницю зранку ми приїхали на магазин, ми забрали ці 22 буханки хліба і розвезли свіженький цей хліб. Тобто такі, як швидко, ну, продукти, які швидко псуються, ми будемо купувати самі. Тобто молочко або хліб, ну, будемо вже виходити по тому, ну, по грошах, які в нас на той момент будуть. Так само ми зараз плануємо розставити по продуктових так само магазинах, аптеках скриньки для збору коштів. Тобто люди можуть і в ці скриньки, це будуть скриньки від Карітаса, залишити якісь певні гроші, або можуть перерахувати на розрахунковий рахунок Карітаса. Розрахунковий рахунок можуть подивитися або в Фейсбуці, або, ну, я думаю, що ми залишимо мій номер телефону, можуть до мене особисто написати. Я кину розрахунковий рахунок, якщо хтось хоче грошима долучитись. Так само вже от були випадки, що нам яблука просто на Карітас привезли, завезли 2 ящика яблук. Ми от в п'ятницю їх плануємо розвести вже потребуючим людям. Вже сьогодні в нас в Карітасі є зареєстровано 26 сімей, які потребують допомоги. Тобто ми 22 людям вже розвезли, так, і знов зареєструвалося 26. Тобто така потреба є, і проект він дуже зараз такий нагальний, скажімо так. Ну, от, власне, з вами та проводили відеозйомку сюжету, наші телеглядачі мали змогу його подивитися минулого тижня, та і їздили на розвіз саме продуктів із вами. І от Тетяна, волонтерка, до неї прямо у під'їзді підійшла жіночка похилого віку. Не їй цього разу привезли продуктовий набір, але вона говорила про те, що мені вже привезли, то мені, напевно, вже більше не привезуть, ну, тому що раз допомогли, то ж не будуть мені щоразу допомагати. Тетяна, звісно, сказала, що це не та, взяла і ще раз контакт жіночки і сказала, що обов'язково допоможемо. Донока престаріла, 83 роки. А люди, от переживаючи, їм будуть постійно допомагати. Таким чином, от періодичність допомоги. Ну, дивіться, я тільки що розмовляла з отцем Іваном, як їхала до вас, це керівник благодійної організації Caritas, і, ну, ми так втішилися, що проект стартанув, що змогли розвести. Я кажу, яка зараз ситуація, чи телефонують? Він каже, почали телефонувати. Тому що спочатку перша база була, це та була база, яка була зібрана Caritas безпосередньо. І наша була задача максимально інформувати. І ми розуміли, що люди, які потребують, ну, не сидять в інстаграмах чи в фейсбуках, вони цю інформацію не здобудуть, це однозначно. Тому треба максимально донести інформацію городянам міста, щоб вони могли самі подивитися, хто поруч, і дати цю інформацію. Тому вам також дякуємо. Я думаю, що завдяки вашим репортажам голос піде, і отець Іван сказав, що вже починають телефонувати, вже каже, ну, якби пішов рух, так? І ми однозначно, коли приймаємо дзвінок, ми говоримо, що ми не можемо обіцяти, тому що по мірі накоплення продуктів. Чого ми зараз робимо таку активну діяльність, таку публічну в плані інформування про цей проект, бо саме, ну, наша ціль і задача його зробити на постійній основі. Тобто ми хочемо, щоб цей проект існував після того, як закінчиться карантин. Ми розуміємо, що все одно є люди, які за межою бідності, і вони будуть потребувати. І якщо це стане, ну, знаєте, як спільною задачею всього міста, то ми будемо розуміти, що буде база людей, які так, які потребують, і вони будуть розуміти, що якісь з певною періодичністю все ж таки до них волонтери приходять і їм допомагають. Ось той пакунок, який розвезли зараз тим 22 родинам, там, ну, ми так прикинули, на місяць їм вистачає. Ну, тобто там був гарний набір, так? Якщо буде більше, ну, от я розмовляла зараз з координатором тернопільського проекту Сергієм, він каже, що вони розвезли перед Пасхою 450 наборів. Тобто люди почали долучатися, стало більше і більше. Чим більше, ну, я звертаюся зараз до містян, до наших, нашого міста, якщо ви будете залишати продукти, там, крупу якусь, чим більше ви будете залишати, тим більша кількість людей зможе здобути свою допомогу. Звичайно, ми будемо моніторити найбільш нужденних, тому що, ну, звичайно, буде різне. Це зрозуміло, люди є люди, хтось захоче постійно, але ми будемо намагатися все ж таки вести в нас. Ми зробили спеціальну програмку, так, тобто ми хочемо це все відстежувати і дивитися, з якою поочередністю люди, скільки людей живе в сім'ї, тому що, ну, наприклад, завезли один такий продуктовий набір жінці з двома маленькими дітьми. Ну, вони були дуже вражені, ну, тому що там вже, ну, дуже тяжка ситуація, чоловік не працює, вони переселенці і, ну, просто.
Можливо, таким людям будемо частіше завозити, знаєте? Мені цікаво, чи ви не боїтеся того, що буде людей забагато, тому що насправді оці 22 сім'ї, та, яким ви допомогли, ну це дуже така, мені здається, що це там одна сота частина тих, так, хто справді потребує допомоги. А от коли вони всі зареєструються, ви потягнете? Ну, от не просто... знаю, розумієте, ну... Ніхто не може сказати, будемо робити все, щоб максимально покривати. Ну, принаймні, хоча б, щоб раз в два місяці люди допомогу здобували. Нема гарантій, але треба робити. Ну, мені здається, що чим більше буде зараз інформації, чим більше людей буде відкликатися, тому що мені особисто також в директ вже пишуть багато людей, як доєднатися до проекту, як допомогти. Там друзі, знайомі, які виїхали за кордон, скиньте карточки, ми хочемо перекинути, долучитися коштами. Тобто, знаєте, якось йде розголос, потрошки, людей стає все більше, кошти збираються. Я думаю, що через певний час ми зможемо там так само, як Тернопіль, до 150 подарунок цих пакунків відправляти. Ну, стоїть зараз така задача. То скільки коштів зазвичай дають, чи так що говорити про гроші? По-різному. Хтось може 100 гривень дати, хтось може 1000, хтось може 5, хтось може виділити з свого арсенала якісь продукти, якщо він займається напрямком продуктові магазини. Дуже по-різному. От насправді в мене ще одне питання цікаве, тому що неодноразово спілкуємося із правоохоронцями у цій студії та з приводу шахрайств. І ну, на превеликий жаль, чимало шахраїв користуються сердечністю, та, скажімо так, наших людей, ну і входячи їм в довіру, обманюючи і граючи на їхніх почуттях, отак от збирають кошти для себе, просто для того, та, аби жити, існувати і все таке інше. Яким чином відрізнити, от ви говорите про те, що будуть встановлені скриньки та для збору коштів, яким чином відрізнити ваші скриньки від інших, тобто чи буде якесь маркування, так, для того, аби люди були впевні, що вони кладуть гроші саме на цей проект, і потім, так як ми самі це бачили, зрештою ці продукти обов'язково приходять до таких, от ми були у таких досить стареньких жіночок, яким от справді оце конче необхідна допомога. Ну, наразі я сьогодні говорила знову ж таки з підприємством Хмельницького «Зазапрінт». Вони нам на благодійній основі допомогли, роздрукують нам 50 наклейок, і на них буде написано «На відстані руки». Я їх завожу на «Карітес». «Карітес» опломбовує ці скриньки, і там з періодичністю їхнього наповнення, або там раз у два тижні ми будемо їздити по точках, збирати ці гроші, будемо приїжджати на «Карітес», їх офіційно відкривати. Це все, ну, якби офіційно буде прописано, сума коштів, яка є. Так само в нас відкритий рахуночок в Карітасі, і ці кошти повністю офіційно проходять через банківські рахунки. Тобто, щоб люди не переживали, що ці гроші кудись будуть діватися. В нас на Фейсбуці буде перелік місць, де будуть стояти ці скриньки, де люди зможуть залишити кошти, якщо фізично, не на рахунок. Тобто краще перевірити, ще раз зайти на Фейсбук, подивитися, чи справді в тій аптеці, чи в тому магазині стоїть саме ваша скринька. Так. Ну, ви знаєте, ми вже 13 років займаємося благодійністю. І з Карітасом ми вже співпрацюємо, напевно, років 6. Ми спільно запустили проєкт соціальне таксі, дитяче соціальне таксі. Там зараз ми вже практично на стадії реалізації майданчик інклюзивний. Так? Тобто ми, в принципі, вже багато проєктів зреалізували. Завжди, коли проєкт який-небудь відбувається, якісь бувають питання, тому що є людський фактор. Але ми вже, знаєте, ми вже, як то кажуть, зуби з'їли, в багатьох питаннях, і, звичайно, все, що можна, так скажемо, предусмотреть, ми намагаємося це робити наперед. Плюс ми постійно взаємодіємо з волонтерами інших міст. Ну, бо стоїть така задача, що цей проєкт, ми хотіли б, щоб він масштабувався на всю Україну. Тому що мені здається, що це дуже класний алгоритм, і в ньому є ще, знаєте, така соціальна місія, яку ми хочемо донести до суспільства. Це місія милосердя, якогось такого вміння об'єднувати і турбуватися про людей, які не можуть про себе потурбуватися, щоб було безпечно людям, хоча б на психологічному рівні, що все ж таки соціальна підтримка існує. Так? Щоб ти не сам в полі воїн. Це, мені здається, важливо. Тому що ми все-таки люди соціальні, і нам важливо вміти взаємодіяти. Тому однозначно, що ті питання, які виникали в других містах, ми відразу ж їх аналізуємо і намагаємося їх тут впровадити. Якщо, звичайно, будуть якісь моменти, то ми будемо просити тих людей, де будуть стояти ці скриньки, щоб вони нас тут же інформували і щоб ми могли прийняти якісь міри. Тобто скринька не буде стояти так, що ніхто її не буде, тобто її будуть віддавати конкретним людям, які будуть мати наше посвідчення волонтера, який буде приходити забирати, тобто вони не будуть віддавати просто так, хто зайшов.
Ну, будемо страхувати і кошти, і продукти людські. Ну, я надіюсь, нам вдасться. Власне, яким чином розподіляєте от ті продукти, які саме зібрані, людьми куплені? Тому що, ну, наскільки я розумію, люди купляють абсолютно різні речі. Хтось муку, хтось цукор, та, хтось там гречку, хтось рис. Ну, хто на що гаразд, тобто кому що не в тяжість, та, скажімо так, тобто для родинного бюджету. І виходить такий досить різношерстний продуктовий набір, яким чином його потім розподіляють. Ну, дивіться, виходить так, що в середу ми збираємо продукти, в четвер зранку ми бачимо по факту, що є, так? Ну, і вже в залежності від того, що є, ми грошима докуповуємо от на даному етапі. І ми так стараємося, щоб приблизна кількість була одинакова. Ну, і таке, що люди там, грубо кажучи, потребують в першу чергу, там, чи хліб, чи там та сама булка, чи там, можливо, якісь овочі. От до нас мамина ферма долучалася, привозила овочі, фрукти, то ми стараємося, щоб рівномірно всім було розподілено. Ви говорите про те, що наші підприємці, ну, в принципі, підключаються активно, але, зрештою, ви деякі продукти докуповуєте. От мені цікаво, коли купуєте, чи йдуть підприємці на зустріч благодійникам і знижують ціни закупівельні, та, тому що я дивилася, якщо я зараз не помиляюся, на Житомирщині та підприємці місцеві просто по собі вартості реалізовують свою продукцію заради того, аби підтримати жителів міста на час карантину. Наші йдуть на такі кроки, чи все-таки ціни луплять, не знижують? Йдуть. Ну, в нас взагалі закупкою займається теж наш волонтер Таня. І, ну, якби вони нам, оскільки вони якби мають мережу своїх магазинів Літвітамін, то вони нам по собівартості віддають продукти, отак можна сказати. По Тернополю можу сказати, що йдуть. Ну, тому що я все ж таки розглядаю Україну як, ну, за, тобто проект як загальний, так, всеукраїнський. Йдуть і навіть нижче йдуть, чим собістоїмось. І навіть якщо взнають, що це йде на цей проект, то інколи просто ще щось додають, самі привозять, йдуть. Знаєте, дуже приємно чути. Ну, мені здається, що в принципі наша українська нація, це вже от казала на інших ефірах, вона милосердна. Ну, в нас, мені здається, що наш от регіон український, він, в нас так було багато різних катаклізмів в 20-х століттях, що в нас люди дуже відкликаються. Коли ти говориш про якісь потреби, люди відкликаються. Так, було багато критики, не буду скривати. Там, нашу, що ви, то вам треба, тут надурять, а там. Зрозуміло, що є різна думка. Мені здається, що не треба, ну, кожен робить так, як вважає за потрібним. Але в основній, в переважній масі, коли ми почали інформувати, що проект стартує, і що ми починаємо, ну, створювати всі ці логістичні дії, тому що спочатку була така, знаєте, період підготовки, треба було все продумати, треба було доєднати людей, однозначно, що треба було спочатку все підготовити, щоб воно якось нормально почало працювати. То коли люди почули, кажуть, Боже, слухай, слава Богу, що ви щось таке робите. Каже, бо я сижу і мене, ну, муляє, що є ж люди дійсно, які потребують. Ну, зрозуміло, що хтось вийшов з магазину, побачив бабцю, дав хліба, допоміг якимось прямим, да, втручаєм прямою дією. Але є багато людей, які готові, але вони не знають куди. І якщо вони бачать, що от воно існує, що це справа добра і людям хочеться, і дуже багато хто зателефонував, каже, мені каже, приємно навіть, що я можу зараз дійсно чимось поділитися. І знаєте, я от хочу наголосити, що я проти благодійності, якщо ви самі потребуєте. Ну, я вважаю, що благодійність – це така справа, коли ти можеш поділитися, коли в тебе є для тебе, і ти можеш ще з кимось чимось поділитися. Тому однозначно ми орієнтуємося на тих, хто може поділитися. Бо я знаю, що є люди, які теж нуждаються, але вони найбільше, до речі, готові ще ділитися з кимось. І я інколи деяких зупиняю і кажу, що ви зараз також потребуєте. Тому є другі люди. І тому проєкт має можливість не забирати в когось, ну, щоб хтось там максимально віддав все, а що можна трошечки там. Пару відсотків від того, що ти свого кошика покласти. Мені здається, що це, ну, саме правильна благодійність, коли ти віддаєш те, що не в ущерб собі. От, власне, мене цікавить питання, задавала його Тетяні, і Тетяна мені дала відповідь, яка мене відверто вразила. Хочу ще у вас запитати, бо не втримаюся просто. Насправді, у вас, от, в принципі, та, в цьому проєкті, в лідерському волонтерському русі, досить такі успішні жінки, та, ну, які, в принципі, досягли чогось в житті, мають достаток і таке інше. От навіщо вам оце потрібно? Тому що це зайвий час, це зайвий клопіт, це зайва витрата. Та
енергії і емоцій, тому що от коли з Тетяною заходили до бабусі, кожна бабуся хоче поспілкуватися. Мені навіть здалося, я Тетяні казала, що настільки бабуся хоче продуктів, як поговорити, тому що їй настільки було приємно, вона от не могла відпустити. Угу. Та? Сама син є, але син далеко, і угу. їй хочеться поговорити. Ну, да. Навіщо це вам? Мені особисто. Ви знаєте, мені здається, що це про цінності. Про цінності і про критерії, на які ти орієнтуєшся, ставиш перед собою в житті. Комусь важливо виховати дітей, ходити на роботу, да, реалізуватися професійно. Комусь важливо, не знаю, в творчості, а комусь важливо реалізуватися особистістю, в якої є і в тому числі вміння і можливість робити щось більше, ніж просто, не знаю, там жити, заробляти і, ну, не знаю, будувати тільки своє життя. Мені здається, це про масштабність, про вміння, знаєте, є така, як кажуть, таблиця Маслоу, да, чим ти вище піднімаєшся по цих щаблях, тим більше які сфери життя ти в своєму житті можеш задіяти. І коли ти вибираєш успішність, якусь лідерську позицію, ну, лідерство – це вміння щось створювати, да, на щось впливати, то мені кажеться, що рано чи пізно багато людей, які навчилися щось створювати, доходять до того, що соціальна реалізація, соціальна активність, так, це також така важлива складова дорослої людини. Це про філософію, про цінності і про місію. Для мене це місія. Я, звичайно, контролюю нагрузку благодійну і особисте життя, тому що повинно бути гармонічно, так? Тобто ти не можеш, якщо ти працюєш, і це для тебе тільки благодійність, так? Тобто це не є твоєю роботою, тільки піти в благодійність, забутись про особисте життя. Але я так устраюю своє життя, щоб в ньому однозначно було місце для створення таких проєктів. Знаєте, от особисто мені зараз, я от дійсно відчуваю радість і гордість того, що приклала зусилля, розумієте, от, і це працює, і якась кількість людей зараз добуває допомогу. Я вам скажу більше, недавно до мене зателефонувала моя одна клієнтка і розказала таку історію. Її сестра двоюрідна випала з вікна, 19 років, молода дівчина, почався карантин, коштів немає, потребує допомоги операції, бо буде прикована до ліжка. А в нас величезні групи волонтерські в вайберах, фейсбуках, де ми збираємо різну допомогу, тому що в нас дуже велика кількість проєктів, там направлених на дитячі будинки, на дома престарілих. І вона, одній нашій волонтерці, розказала про свою ситуацію, каже, що я хвилююся, більше 100 тисяч потрібно зібрати за 3 дні. І вона виложила в таких волонтерських групах про милосердя, виложила цю інформацію, була зібрана вся сума за 3 дні. І дівчину спасли. І вона мені телефонує, і вона каже, я знаю, що ти до того дотична, каже, я тобі дякую. І чесно кажучи, от, такі от моменти, вони ніби як викликають, що ти не просто так живеш. Ну ніби, що ця людина зараз ходить, та дівчина молода, ну вона зараз вже реабілітовується, і ти розумієш, що ти дотичний до чогось більшого, чим просто, ну там, не знаю, заробити гроші, поїсти, поспати. Ну це, мені здається, це така більш важлива, вища ступінь свідомості для людей. Тому, звичайно, багато людей успішних, вони думають і про інших. Хочу ще від вас почути такі відповіді. Ну, я от, Олена розказує, я сижу от про це думаю. Ну, мене насправді це дуже сильно робить щасливою. Мені дуже сильно подобається фраза Карітасу, можна так сказати, слоган. Коли ти береш, ти наповнюєш руку. Коли ти даєш, ти наповнюєш серце. Ну, і вправду, коли я роблю якусь добру справу, там, допомагаю чи стареньким, чи долучаюся до інклюзивного майданчика, бо, ну, там, волонтерською діяльністю я займаюся вже там декілька років, ну, 6 років, мабуть, вже точно займаюся. То мене це робить по-правді щасливою, от дуже. Я відчуваю якби свою важливість, відчуваю те, що я можу когось підтримати. І в мене є, до прикладу, маленька донька, і я розумію, що таким чином я показую своїй доньці приклад, що потрібно жити так, якби в гармонії з людьми, підтримувати один одного. Так. Мені от цікаво, ми коли розвозка відбувалася продуктів, та ми з вами спілкувалися, і ви говорили про те, що є 6 на сьогоднішній день магазинів, угу. та де можна купити продукти і поставити угу. до кошику, але на превеликий жаль, великі торгові мережі ще не долучилися до цього проекту. Ну, насправді, ви озвучували ці 6 магазинів, знову вас попрошу озвучити, аби уникнути можливості якихось маніпуляцій mm-hmm. та якогось шахрайства, аби люди знали, куди йти. Але насправді, от для мене, от всі оці магазини.
родини, та вони для мене далеко. Угу. Я з задоволенням би допомогла, але ну так виходить, що дійсно магазини досить далеко від мене. Тому що ну, коли ти йдеш купувати, там купуєш там, я не знаю, пачку гречки і поклала ще одну пачку гречки, ти ну насправді це не відчувається. Є люди, для яких відчувається, дякувати Богу, та є люди, для яких ну це взагалі не проблема. Коли будуть великі мережі, щоб це було більш доступно. Людина зайшла, скупилася собі додому, скупила те, що може, те, що їй дозволяє, дозволяють фінанси іншим, допомогла і стала так само щасливою. Дивіться, в принципі, ми плануємо там ближчий тиждень максимально ефективно попрацювати по залученню оцих торгових мереж більших. Ну, я вела переговори з Таврією, на даному етапі вони в нас ще ніяк не вирішилися, скажімо так, бо, власне, рішення приймається в Одесі, це не місцевий магазин, і коли власники не місцеві, трошки складно. Бо якщо ти на місці підходиш, до прикладу, у нас є в мережі магазин «Делікат», цей, що в торговому центрі «Ель», то там я зразу переговорила, так якби з директором, він зразу дав відповідь. А отут вже не так просто. Ну, на цьому тижні я планую ще переговорити з директорами «Сільпо», ще під'їхати в магазин «Спар», в нас знаходиться на Вінницькому шосе, там великий, також поговорити з... Ну, будемо залучати. На даному етапі в нас є вже інститутський «Спар», що можна туди залишити продукти, «Делікати» зарічанські, мережа магазинів біля дому. Вони знаходяться на вулиці Свободи і на вулиці Миру. На Дальніх Гречанах вулиця Волочиська є у Петровича. І ще от буквально пару днів тому до мене написав інстаграм мужчина, що бачив телерепортаж про наш проект, сказав, що ми дуже сильно великі молодці і має магазин, хоче також долучитися. То я сьогодні до нього перетелефоную, поговорю з ним, де цей магазин, і вже по соціальних мережах у нас також люди звертаються. Це дуже приємно. А я от добавлю, наприклад, теж вела перемовини з АТБ, з топ-менеджментом, і вони кажуть, що в них є свій проект, вони виділяють поличку, на якій люди можуть залишити продукти. Але різниця в тому, що в цей магазин люди можуть прийти і взяти там продукти безкоштовні. І от на даному етапі, ну, розумієте, коли великі мережі, це все ж таки певна, ну, якби така структура, і вони мусять довший час узгоджувати питання. Приємно те, що виділили час, послухали, ну, ми зараз з ними переписуємося, чекаємо рішення, проте все ж таки, щоб цей кошик поставили. Тому, можливо, це також якась ще от ваша програма в нашу копілку довіри до нас, тому що я розумію, що я думаю, що їх дергають дуже багато хто по різних питаннях, і, можливо, їм потрібно було зорієнтуватися, наскільки проект дієвий, так? Ну, я їх можу зрозуміти як керівник, наскільки це серйозно, да? Наскільки дійсно це потребує їхньої підтримки. Я надію, що за певний час вони все ж таки долучаться до нас. Волонтерів вистачає взагалі у тих людей, які зрештою розвозять та продукти, да. Тому що, ну, я вже говорила, та, це справді це досить нелегка справа, тому що з бабусями треба поговорити, вислухати, важко, до сліз. Ну, я така людина, що я можу розплакатись та, від життєвої історії, тому що я співчуваю. Ну і, власне, я їздила з Тетяною, вона така маленька, тендітна дівчинка, і їй також було важко. Ви знаєте, я вам скажу більше. Наприклад, мені не вистачило пакунка, і оскільки ну, моя ніби задача як більше якісь процеси з'єднувати, да, координувати, то коли я кажу Оля, кажу пакунок, вона каже, хай ті люди, які приїхали, ну їм важливо було долучитися. Тобто я розуміла, мені дуже хотілося завести так само, але я розуміла, що дуже важливо, якщо вже люди приїхали, щоб вони дійсно ну, відчули це задоволення, приїхати, віддати, отримати цю емоцію. Ну тому що це важно. Мені здається, це найважливіше, коли ти бачиш очі цих людей. Я особисто постійно плачу. Мені часто присилають репортажі з Тернополя і наші хмельницькі, коли передають ці пакуночки, присилають мені такі малесенькі відео і фотографії. Це неможливо. Ну, чесно кажучи, є такі речі, що просто ти дивишся і ну, серце розривається. Я розумію, що цих людей, напевно, є рідні, напевно, є сусіди, є якісь знайомі, можливо, в них нема можливості їм допомогти. Ну як ці люди, які вже ні на що, мені здається, не очікують, беруть ці пакунки в руки, це дуже важливо. І тому... Саме чого ми почали це знімати і показувати, бо саме оцей момент в багатьох людей викликає бажання дійсно долучитися. Якщо буде 100 чи 150, повірте, ми тому даємо інформацію людям, що залишайте свої координати, як тільки нам потрібно буде ще більше екіпажей, ми будемо зразу розпространяти, казати, нам треба 7 машин, 8 чи 10, і мені здається, що набереться і 20. Угу.
Тобто готові наші люди і ділитися, і допомагати. І це, направду, велике щастя. Я хочу, аби ви ще наразі озвучили номер телефону, за яким можна перетелефонувати та і розповісти, що справді десь є людина, яка потребує, для того, аби ви наповнювали свою базу. Дай Бог, щоб вона не дуже сильно наповнювалася, щоб в нас було менше тих людей, яким справді потрібно. Але все ж таки. Дивіться, там на нашому флаєрі написаний номер телефона, саме для, та, і там вказано, саме для інформування про потребуючих. І є ще один номер телефона, на який можна зателефонувати і сказати, що ми хочемо долучитися до проєкту. Тобто на цих флаєрах є, ми вам дамо, можливо, в кінці програми просто висвітлити, бо я на пам'ять не пам'ятаю. Якщо наразі не запам'ятали телефон, не знайшли, так може бути, благодійна організація «Карітас», яка знаходиться на Зарічанській, можна туди звернутися, там є люди, і вони обов'язково всю інформацію передадуть координаторам по напрямкам. Угу. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір. Дякую за те, що ви робите. Власне, хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із керівницею лідерського волонтерського руху Оленою Дейною та координаторкою благодійного проєкту «На відстані руки» Ольгою Ткаченко. Говорили про благодійність, про проєкт «На відстані руки». Долучайтеся. Ми ж повернемося буквально за кілька хвилин, будемо говорити про речі більш земні та приземлені, та будемо говорити про послаблення карантину, про відкриття нашого речового ринку та магазинів, як їм працюється і за якими правилами вони працюють, нам розкажуть гості з нашої студії, тож повернемося, не перемикайте.